і найменше очок саме в матчах проти Городян набирала. Херсонська команда зараз, Макарицький сам на сам вивалюється із Кучером і на радість місцевій публіці зрівнює рахунок, робить це доволі легко, перекладає шайбу на незручну руку і в кут воріт шайбу відправляє. 1-1, не сказати, щоб миттєво, але ігрового епізоду не в тому місці, де шайба перебувала, а ось і гол Макарицького. Дивимося, як він розібрався із Кучером.